В Ужгороді вирішили долю горезвісних сетілайтів на ПЕТАФі. Злочин і кара. Як на Закарпатті діятиме закон про булінг. Відкрита першість. На Ужгородщині відбулось обласне змагання плавців. Бездоріжжя, кошти і терміни. Подробиці сесії Іршавської районної ради. Усіма силами у Виноградові хворий Мартін Молнер потребує дороговартісного лікування. Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. Випуск новин «Час пік» вже готовий поділитися головними подіями середи 6 лютого. Кривава дамба у Бразилії забрала вже 142 життя. Нагадаємо, дамба, що стримувала воду з відходами металургійної промисловості, зруйнувалася в муніципалітеті штату Мінас-Жерайс. Жителі довколишніх будинків були евакуйовані, кілька будівель було зруйновано потоками бруду. Бразильська гірничодобувна компанія «Вале», якій належала дамба, оголосила про намір відмовитися від використання 10 аналогічних споруд з міркувань безпеки. Хвиля пройшла через густу зелену сільську місцевість штату Мінас-Жерайс, засипавши близько 200 гектарів липким червоно-коричневим брудом, закопавши будівлі, прилеглі до греблі. Влада намагається звести політичні рахунки. Саме так відреагував на відкриту Генпрокуратурою справу за підозрою в державній зраді і посяганні на територіальну цілісність України Віктор Медведчук. Причина такої підозри – заява Медведчука на партійному з'їзді, де він повідомив про необхідність створення автономного регіону Донбас для мирного врегулювання конфлікту. Власть питається звести політичні рахунки, внедрить репрессии в политически неугодные предложения и неугодных людей. Оппозиционная платформа «За жизнь» будет осуществлять этот план, и я последовательно и принципиально буду его отстаивать, несмотря на все возможные репрессии со стороны власти. Никаких признаков, каких-либо статей Уголовного кодекса и его нарушения в этих предложениях нет, так как это полное соответствие Минским соглашениям, это полное соответствие глав государств Нормандской четверки, которые утвердили эти Минские соглашения, и более того, эти Минские соглашения были утверждены резолюцией Совета Безопасности ООН. Ужгородка власноруч затримала щіпачку, яка в маршрутці викрала її гаманець. Зі слів потерпілої, жінка ромської національності підсіла поруч. Поки перша говорила по телефону, злодійка через дірку в своїй сумці витягла її гаманець. Завершивши розмову, потерпіла відчула, що щось не так, коли злодійка зненацька вискочила на наступній зупинці і кинулась її наздоганяти. Наздогнавши, почала трясти так, що щіпачка сама викинула гаманець і зробила вигляд, ніби під час погоні він просто вивалився із сумки потерпілої. Як ви взяли кошельок? Я про що ви говорите? Вона забігла, у неї випав кошельок. Вона говорить, що вона є з в маршрутці, вкрала в мене в кошельок, різко вийшла на остановці. Я її догнала і поймала. Будьте пильними у громадському транспорті і ви. А якщо побачите щось підозріле, не залишайтесь осторонь. Рекламний скандал, ціна здоров'я та справа переоформлення. Більше 10 питань обговорили на черговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Одне з найважливіших – вирішення долі горезвісних сітілайтів, які ще восени самовільно встановили на площі ПЕТАФі та розташували в охоронній зоні кабелів електропостачання, що категорично заборонено чинним законодавством. Тож де тепер буде знаходитись зовнішня реклама підприємця, дізнавалась Владислава Мазур. Рекламний скандал. Доля горезвісних сітілайтів, які ще восени самовільно встановили на площі ПЕТАФі в Ужгороді, вирішена. На черговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради підприємця, який встановив зовнішню рекламу, зобов'язали переукласти з департаментом міського господарства договір тимчасового користування місцями для розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Підприємець звернувся з проханням, щоб надати інші місця в зв'язку з тим, що там ми провели капітальний ремонт і там це історична зона міста, і значить, ми перенесли на інші вулиці, це і на вулицю Льва Толстого, на проспект Свободи, для того, щоб рекламодавець міг далі працювати в цьому напрямку. Підтримали проєкт рішення і про доступність ліків за пільгами. Члени виконкому схвалили програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів ужгородцям, які лікуються амбулаторно. Програмою передбачено виділення 735 тисяч гривень на 2019-2020 роки. Це інваліди дитинства для того, щоб вони могли отримувати безкоштовно ліки
які ми будемо закупляти з бюджетні кошти нашого міста. Всього на черговому засіданні виконкому розглянули 10 питань, які стосувалися переоформлення, дозволу на проведення робіт та рішення щодо забезпечення прав дітей. За неякісну роботу – догана і другий шанс. В Ужгороді зобов'язали підрядника полагодити неналежно відремонтовані тротуари. Напередодні комісія у складі працівників відділу технагляду Департаменту міського господарства спільно з представником фірми-підрядника, яка виграла тендер на проведення капремонту тротуарів, обстежили ділянку від перехрестя з площі Жупанацької до площі Поштової та перехрестя з круговим рухом вулиці Олександра Феденця. У висновку та базуючись на побаченому, товариство зобов'язало відповідно до умов договору за власний рахунок усунути всі недоліки за настання відповідних погодних умов. На засіданні 20-ї сесії Ршавської районної ради обговорили бездоріжжя на трасах державного значення. Після публічного розголосу та звернення до представників області дорогу таки відремонтують. Однак питання коштів та терміну початку ремонтних робіт ще залишається відкритим. Про деталі сесійного засідання розкаже моя колега. На порядок денний 20-ї сесії Іршавської райради винесли 28 питань. Розпочали із наболілого – стану доріг у районі. На деяких ділянках ситуація критична, тому громада обурена бездоріжжям та зволіканням із ремонтом. Ми зараз прийняли рішення, шукаємо по базах, у кого ж є якийсь любий матеріал, гравійний, відфрезований асфальт, якісь на базах підшкрібають, чисто без ціни, щоб не викидувати гроші, яких і так нема. Першочергово відновлюватимуть сполучення Мукачево-Рогатин. Утім, розпочнуть роботи, як тільки посприяють погодні умови. А це не раніше березня. Запитувала громада і про інші дороги. Утім, відповіді не отримала. Пробачте, але я не буду коментувати всі інші дороги, які зараз на балансі в облдерж. І за які несе відповідальність облдержадміністрація. Це організація, яка заключає і проводить тендера із підрядниками на дороги значення районного і обласного. Він приїде сюди, подивимося ті підрядні організації, які в прошлому році проводили капітальні ремонти дороги. Ми будемо комісію дивитися, наскільки якісно вони провели і чи не пошкодився цей верхній слой за оцей рік. Якщо ремонт виявиться незадовільним, договір з підрядниками розірвуть. Решта питань на засіданні стосувалися медицини та розподілу вільних фінансових залишків серед потреб району. Питання – це розподіл вільних залишків. Він у комісіях мав досить таку гарячу дебату, тому що сьогодні кожен десь розуміє, що це ті кошти, котрі можеш сьогодні реалізувати, направити на ті чи інші цілі і потреби або послуги в район. Увірвався терпець. На Рахівщині жителі одного з сіл самотужки встановили вуличне освітлення. У селі Богдан місцеві жителі витратили трохи більше 10 тисяч гривень, де на вулиці Гагаріна самотужки встановили вуличне освітлення. Першим етапом встановили 140 метрів кабелів, однак змушені були призупинити роботи через необхідність буріння отворів для електроопор. Наразі вже встановили електричні стовпи та провели ще 160 метрів освітлення. Україна входить у десятку країн за відсотком жертв булінгу серед підлітків. Лева частка дітей, які зазнали знущань, замовчують та не звертаються за допомогою. Десятки років лузування залишилися безкарними, утім з нового року вступив у дію закон із протидії булінгу. Тому якщо ваша дитина завдасть шкоди однолітку, на вас чекають штрафи або громадські роботи. Як працюватиме новий закон на Закарпатті та головне, чи вирішить він проблему дитячої жорстокості, з'ясовували наші журналісти. Цькування, глузування і побиття. З булінгом стикаються чи не у кожній школі. Іноді підліткова жорстокість шокує. Кожна четверта дитина в Україні зазнає знущань. Кожна п'ята стає кривдником. 7 років тому в Закарпатті сколихнула трагедія. 14-річна дівчинка через цькування однолітків наклала на себе руки. А зовсім нещодавно на Вінниччині школяр вкоротив собі віку, бо не витримав капкування з боку однокласників. Час минає, а проблема залишається актуальною. Найчастіша причина насміхань – бажання самоствердитися та привернути увагу оточуючих. Деякі учні вважають, що це бажання самоствердитися за рахунок інших. Також деякі вважають, що це помста. Юлія
Діана присвятила булінгу цілу наукову роботу. Дівчина каже, часто батьки не здогадуються про те, що їх син чи донька стали жертвами глузувань. А відтак ті беззахисні перед некерованою дитячою поведінкою. Раз у мене випадок в Чернігові, коли дівчата побили свою однокласницю, що є досить жорстоким видом оцькування і непритаманним для дівчат взагалі. 19 січня набув чинності закон із протидії булінгу. Відтепер будь-яка фізична, психологічна чи сексуальне насилля буде каратися штрафом від 850 гривень та громадськими роботами. Відповідальність нестимуть і вчителі, які замовчують про шкільні конфлікти. Факт неналежної роботи безпосередньо педагогами, то це є і дисциплінарна відповідальність звільнення із займаних посад. Із вчителями та батьками фахівці проводять просвітні заходи щодо зміни законодавства. Також працюють із учнями шкіл та інтернатних установ. Показували відео, де хлопчина був доведений до самогубства, ні мама, ні його брат нічого не могли вдіяти і в школі, то по більшості учнів було видно, що така ситуація дуже часто відбувається і в них в класах, але в трохи інакше проявах. Серед педагогічного колективу у нас також постійно це обговорюється. На педагогічній раді, у нас, яка була у грудні місяці, ми це наголошували. Також на нараді при директорі також це питання звертали увагу. І класними керівники систематично таку роботу проводять із учнями. Конфлікти завжди є, просто треба їх правильно вирішувати. Із спілкуванням з батьками, з консультацією з батьками і корекційними заняттями з дітьми. Утім, навіть ухвалення закону не вирішить проблеми булінгу остаточно, визнають вчителі. Але може стати важливим кроком у розумінні відповідальності за власні вчинки. Ми постійно спостерігаємо за нашими учнями. І якщо виникла ситуація конфлікту, це він розв'язався і забувся. А булінг носить системний характер, тим самим він і відрізняється від конфлікту. Тому що якщо дії умисник зробив один раз, він буде їх повторювати знову. Поки теж це не є повний вихід ситуації, тому що будь-які покарання, вони не обов'язково усунуть проблему. Як показує міжнародний досвід, покарання за булінг – норма. Наприклад, в одній з провінцій Канади штрафи накладають навіть на свідків цькування. Тому цілком імовірно, що ухвалений закон одного разу може врятувати чиєсь життя. Відкрита першість на Ужгородщині. Найкращі плавці 8 клубів Закарпатської області виборювали топові місця у змаганні, аби увійти у збірну України з плавання. Три вікові категорії боролися до останнього. Як це відбувалося та що очікує на переможців, дізнавалися і ми. На старт! Відкрита першість. У селі Беренинці на Ужгородщині плавці виборювали перемогу. В басейні спорткомплексу «Зінедін» відбулося обласне змагання, у якому взяли участь кращі спортсмени 8 клубів Закарпатської області з Мукачева та Ужгорода. Плавання для мене все, я для нього віддаю багато чого. Займаюся я плаванням 2,5 години кожен день. Я батіска, мені це дуже подобається. Плаванням я хочу займатися до кінця. Хочу стати тренером по плаванню. Того року я тут брала участь у обласних змаганнях. Я тут нічого, на жаль, не виграла, але були у нас як олімпійські змагання, тільки олімпіка, і я там зайняла перше і друге місце. Брав участь в чемпіонаті України в дорослому. Найвищим місце це було 4-те місце цього року. Також я перемагав на спартакіаді «Повір у себе всеукраїнський». Кожен день тренуюсь. За першість боролися юнаки і дівчата у трьох вікових категоріях. 2005 рік і старші, 2006-2007 року народження та 2008-2009 року народження. Якщо плавці увірвуться у топ найкращих, то перед ними відкриються неабиякі можливості участі в більш масштабному змаганні. Це відкрита першість Закарпатської області, яка дозволить сформувати збірну команду Закарпатського краю. І наша стріберна земля буде мати можливість представляти цим складом на теренах України
відповідно збірну команду Закарпатської області. Вони повинні вчитися. В принципі, є у нас критерії немножко, щоб діти все-таки технічно вміли плити, це Пермська область. Тобто вони повинні бути відповідно підготовлені. Самі максимальні очки, хто завоював кожну возрастну групу, ми відберемо на чемпіонат України. В Україні плавання активно розвивається, а молодь регулярно залучають до масштабних заходів, які покращують спортивне майбутнє. Україна подала заявку на прийняття чемпіонату світу з водних видів спорту 25-27 рік. Значить, фактично, ми маємо 5 етапів відбору країни. А що стосується юнаків відкритої першості, то на тих, хто здолає перешкоди, чекають медалі та грамоти, а також участь у змаганні високого рівня. Усіма силами 10-річному хворому Мартіну із Виноградова намагається допомогти однокласник і небайдужа громада міста. Адже нещодавно у нього діагностували страшну хворобу, ймовірно, у нього рак. Операцію робити не можна, а хіміотерапія дороговартісна. Хто збирає кошти та коли почало рости корінні недуги, дізнавалась Яна Тимчук. Хвороба, яка не зможе його подолати. Після того, як Мартін пішов у перший клас, в нього почалася страшенна втома та сльози, так звані перші дзвіночки хвороби. Мати вважала, що це адаптація, яка незабаром припиниться. Проте випадки знесилення перетворилися на замкнене коло, аби вийти з якого вона із тепер 10-річним сином звернулася до лікарів. Чим далі, ну, не проходило, ми до психолога зверталися. Психолог брала його, займалася, воно було нормально. Ну, все одно, як ранком треба було йти в школу, то опять сльози. Я не можу, я не встигаю писати. Мартіну призначили заспокійливі препарати, яким було не під силу ліквідувати тоді ще невідому хворобу. Після чого ж він перебував у неврологічному відділенні обласної лікарні, а далі пройшов МРТ. Тоді у нього і діагностували страшну хворобу. Злоякісну пухлину головного мозку, тобто, ймовірно, у хлопчика рак. Він їсти хоче, ну, типу, їсти хоче, але як ковтає, воно йому важко ковтати, бо пухлина в тому місці, що відповідає за всі важливі органи. Ну, так мені лікар як пояснював, стовбур, то там йдуть всі нервові закінчення і до серця, і до всіх важливих органів. Зато рахується, що це неоперабельно. Тільки хіміотерапією можна лікувати. Я маю надію, що то приглушить ту пухлину, щоб вона не росла. А може, дасть Бог, і взагалі якось висушить її, бо воно не мішало йому. Сім'я хворого Мартіна зайнята лікуванням, пошуком клініки. Словом, клопотів вистачає. Тож небайдужа громада Виноградова вирішила допомогти мистецтвом, а саме створити благодійний аукціон-концерт у Виноградові, аби зібрати необхідну суму коштів на хіміотерапію. Вперше, побачивши фотографію хлопчика, я дізналася, що в першу чергу це мій сусід. Я розуміла, що це страшна біда. Знаючи, що в сім'ї троє дітей, для мами це величезний удар. І ми, поговоривши з співкерівником студії «Нью Арт» Андріаною Фізер, вирішили, що, можливо, ми зможемо якимось чином допомогти сім'ї, тому що розуміємо, що батьки зараз дуже зайняті пошуком клініки, виготовленням документів, а ми можемо допомогти чим? Мистецтвом. Тобто створити якийсь благодійний концерт, на якому зібрати, можливо, невелику, а можливо і більше, якщо вийде сума коштів, яка допоможе сім'ї. І наші художники нашої спілки відгукнулися також віддати свої картини на благодійність, на благодійний аукціон. Це насамперед реалізм, імпресіонізм в таких техніках. Відвідувачі благодійного заходу побачать на аукціоні роботи художників Виноградівської районної громадської організації «Мистецька Угоча». Жінки кажуть, серед небайдужих опинилися і дівчата із фейсбучної групи, які активно підтримують захід та організовували лотерею. Кожен квиточок має свій номерок і він участвує в лотереї. Це так званий ланцюг добра. У нас є підприємці міста, є небайдужі жителі міста, які готові надати свої товари, послуги, щоб розіграти в даній лотереї, і всі виручені кошти будуть направлені на лікування. Тож кожен бажаючий допомогти може взяти участь у лотереї, придбавши квиток за 100 гривень. Ці кошти автоматично перейдуть до зібраних на лікування, або ж необхідну грошову допомогу можна відправити на картку мами хворого. Мартіна активно підтримують друзі, знайомі та однокласники. Вони знімають для нього ролик, який є символом підтримки та віри у швидше одужання.
Тож з такою армією оборонців від хвороби Мартін переможе не дух. Адже збереження маленького життя – це необхідна кінцівка цієї історії. Бажаю вам бути у хорошому настрої, до роботи і відпочинку. Залишайтесь з нами і до зустрічі.